Привіт! Сьогоднішня наша історія на 12 лютого. Вона називається «Нагорода для тебе». Алісі дуже сподобалося грати в бейсбол. Вона отримала нагороду за найкращий кидок м'яча. А яка нагорода є у тебе? Чи знаєш ти, що Бог має особливі подарунки для тих, хто любить і слухається Його? Одного разу Ісус прийде на землю і забере нас на небеса, де ми будемо жити з Ним. Це найкраща нагорода. Але і сьогодні ми можемо отримати нагороду від Бога, якщо будемо робити добрі справи. Ісус подарував тобі здоров'я, щастя і багато друзів. Біблійний вірш. Знаєте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа. Ефесянам 6 глава 8 вірш. Моя молитва. Добро творити, Ісус, бажаю мені нагороду, даш, я знаю.